Вітаю, це програма «Про важливе». З вами я, Наталя Демедюк. І сьогодні гостя у нашій студії Олеся Гощук, проєктна менеджерка громадської організації Town Image Studio. Вітаю вас, пані Олесю. Доброго дня. Знову в нас, знову з цікавезним проєктом. І я скажу, насправді дуже потрібним сучасній Україні, особливо в час воєнного стану, коли все нетривке, коли знищують нашу культурну спадщину разом з цілими містами, коли ми не можемо бути певні, що буде завтра. І проєкт ваш називається «Лабораторія оцифрування культурної спадщини». Про це будемо говорити. І, власне, що це за проєкт? Це проєкт, який логічно випливає з діяльності нашої організації. Моя організація Town Image Studio вже 9 років працює у сфері культурних креативних індустрій. І сфера оцифрування культурної спадщини – це одна з пріоритетних для нас. Ми вже реалізували десятки проєктів і власних, і в партнерстві з музеями, іншими культурними інституціями різних регіонів України. І ми дуже чітко розуміємо декілька проблем, які є в сфері оцифрування спадщини. По-перше, звичайно, ця нагальність оцифрування, про яку ви зазначили, війна дуже активізувала цей процес. Всі ми бачимо, як щодня знищуються пам'ятки культури. Відповідно, важливо зберегти їх хоча б в цифровому форматі, а оскільки до цього в нас було оцифровано дуже малий відсоток нашої спадщини, то зараз це колосальна робота. Насправді дуже багато команд над цим працює, але роботи це ще на роки вперед. Відповідно, друга проблема, ми розуміємо, що не вистачає людей для цього. Це технології, це своя специфіка роботи. Відповідно, цьому не навчають в університетах, можливо, десь і навчають на якихось специфічних курсах, але принаймні я так точно не знаю. Та й певно, в теорії цього замало, бо такі речі треба вивчати, власне, на практиці насамперед. Точно. Відповідно, важливо виховувати молоде покоління, яке готове працювати в даній сфері, розбиратися, але тут є теж багато нюансів, тому що це потрібно залучити дороговартісну техніку, оцифрування різних пам'яток культури, воно по-своєму складне і унікальне, і там свої технології, відповідно, всьому треба розбиратися і так комплексно подавати матеріал. Відповідно, розуміючи все це, ми вирішили в цьому році облаштувати у нас в Острозі таку лабораторію оцифрування культурної спадщини. Вона базується в нашому центрі креативних індустрій. Це 2 роки тому ми реалізували такий проект за підтримки теж УКФ. Дуже вдячні, бо це дуже довготривалий, успішний проект. Наш центр креативних індустрій знаходиться в старому корпусі Острозької академії. Це теж наш такий синергійний проект з університетом. Відповідно, поруч з центром вже в нас розташована і лабораторія оцифрування, і це таке місце і для цифровізації спадщини, тобто туди можна приносити якісь артефакти, і ми можемо їх оцифровувати безпосередньо на місці, а в Острозі є дуже багато всього, що оцифровувати, в нас ще багато роботи. Але в першу чергу це місце для навчання. В нас є техніка для оцифрування будь-якого виду пам'яток, відповідно, ми готові ділитися своїм досвідом з усім, кому це цікаво. Тобто обидва центри, вони існують паралельно і, так би мовити, посилюють один одного? Так, це такий комплекс. Тобто в нас весь комплекс називається Центр креативних індустрій. Це якби загальна назва, а в ньому такі є підрозділи. І от лабораторія оцифрування – це один з таких підрозділів. Пані Олесю, ви сказали, що можете оцифровувати речі будь-якої складності, і ми розуміємо, що пам'ятки, вони можуть мати різний розмір, різну фактуру, деякі, навпаки, дуже важко транспортувати за величиною, інші важко транспортувати, бо вони передбачають дуже таке обережне ставлення. Речі можуть бути навіть від своєї древності крихкими, ну так прямо кажучи. І зрештою вони можуть бути, як я вже зазначала, різних об'ємів, причому там в висоту і в ширину. Як технічно відбуваються ці процеси? Бо оцифрувати невелику картину або там копійку, невеличку якусь там, можливо, керамічну знахідку – це одне, а більш такі монументальні речі, як це відбувається?
тут слід сказати, що не завжди в даному процесі розмір важливий, але не завжди складність полягає в розмірі. Інколи оцифрувати пам'ятку архітектури, якщо вона не заросша якимись там деревами чи кущами, бо це дуже заважає. А якщо до неї є доступ, відповідно, залучена необхідна техніка, це або цифрування через квадрокоптер, або лазерний сканер. А відповідно, знаючи, як це робиться, маючи дозволи, можна це зробити. А іноді вам може потрапитися якийсь маленький предмет, особливо якщо в нього якась така фактура, наприклад, там металева, з металом тяжко працювати. Блискуче. Та, щось таке. Або це скульптура з якоюсь дуже такою дивною формою, в якої є такі якісь сторони, які важко доступні для різних сканерів чи фотоапаратів, і над нею можна довше ще працювати, ніж над якимось дуже великим об'єктом. Тому це такий дуже індивідуальний процес. Чесно кажучи, хоча в нас вже дуже багато досвіду в цифруванні, але ми все одно постійно вчимося, постійно якісь нові виклики, щось не вдається з першого разу, але це нас не зупиняє, намагаємося розбиратися. І нас теж завжди ще надихає, коли до нас там приходять молодь, яка хоче теж вчитися, і як вони теж от горять цим процесом, і теж в пошуку. Інколи вони навіть нам підказують якісь моменти, які вони десь подивились на Ютубі чи в інших джерелах, бо все знати неможливо, тому це такий от спільний процес навчання в нас виходить. Ще є момент, одна справа оцифрувати знайдену річ. Я так розумію, що до вас, певно, звертаються як приватні, фізичні, так і юридичні особи. Це і громади, і музеї, певно, так? Так. Ось, але тут ще є момент юридичний, щоб якось це все зафіксувати, надати результатам оцифрування офіціозу, затвердити це в якомусь юридичному порядку, чи передбачено таку сторону? Ми завжди перед тим, як співпрацювати, наприклад, з якоюсь інституцією чи з приватною особою, яка хоче оцифрувати якусь колекцію чи просто предмет, ми завжди запитуємо, для чого це оцифрування. Тому що в залежності від мети основної, ми тоді пропонуємо, розуміємо, як ми будемо працювати, і пропонуємо різні варіанти. Тому що можна просто оцифрувати, мати цифровий файл, десь покласти його на флеш-носій чи на сайт завантажити. Для власного сайту, сторінки. Так. І на цьому з оцифруванням, це якби тільки так використати оцифрування. Можна надрукувати цю 3D-модель на 3D-принтері. Відповідно, там вже свої технології. А можна використати 3D-модель, щоб помістити її в доповнену реальність. Наприклад, видати каталог чи серію листівок з зображенням експонатів, які за допомогою спеціального додатку можуть там оживати, скажімо так, і можна їх побачити в доповненій реальності, чи в віртуальну реальність, чи помістити в відео. Відповідно, ми завжди маємо розуміти, як будуть використовуватися результати оцифрування. І коли ми це обговорюємо, то з досвіду теж завжди рекомендую, і нашій команді, само собою, ми теж це розуміємо, але всім іншим, коли ви співпрацюєте з якимись підрядниками, особливо якщо це перша ваша співпраця, то завжди підписуйте всі там юридичні договори про передачу файлів, щоб не виявилося так, що в якийсь момент підрядник вирішить, що це його авторське право, його власність, і він десь забере ці ваші файли, бо щось там йому не сподобається, чи якісь нюанси. А в нас ж з авторським правом дуже складно в Україні, ніхто не хоче йти десь в суд, чи якось розбиратися з цим всім. Зазвичай це просто, так сталося, і так сталося, а результати втрачені. Відповідно, завжди дбайте про цю таку юридичну сторону, щоб були підписані якісь офіційні документи, що підрядник оцифрував, передав, і тепер право власності в того, хто отримує ці результати, щоб це все було надійно зафіксовано. Все ж таки документ – це є певна гарантія, яка захищає права і які можна потім дійсно в разі потреби відстоювати. Так, звичайно. Пані Олесю, ще дуже цікавий момент взагалі в самій історії оцифрування. Ось є, наприклад, люди, які вважають, що оцифрування – це
фотографія. Пофотографувати річ, завантажити її в мережі і можна вважати, що річ оцифрована. Але, як ми розуміємо, з вашого досвіду процес він значно складніший і суттєво відрізняється. Це, власне, про те, що я зазначала попередньо, для чого вам це оцифрування. Справді, інколи можна просто взяти фотоапарат чи там телефон з хорошою камерою, сфотографувати, і цього буде достатньо для так званої цифровізації, для того, щоб, не знаю, створити якийсь каталог колекції. Більше з демонстраційною метою. Так. Тобто, або просто зафіксувати, що от воно є там в музеї чи приватній колекції, і все. Це особливо, якщо це стосується якихось пласких предметів, там, живопису і так далі, де, можливо, зворотня сторона чи рама не відіграє особливої ролі. Але якщо ми говоримо про об'ємні предмети, крім того, якщо ми говоримо про якісь подачі використання результатів оцифрування, то треба ставитися до цього серйозно. Це не просто прийти і там зробити одне фото, яке-небудь, бо це результат буде відповідний. Треба довірятися тут професіоналам, і відповідно тоді буде гарний результат. Ось, власне, під час реалізації проєкту ви вже провели цілий ряд тренінгів, воркшопів і на Острощині, і в Рівному безпосередньо. Один воркшоп навіть я відвідала, скажу, трішки так підглянула з величезною цікавістю, і ви робили виїзди на місця, демонстрували все. Перший нюанс – техніка справді важлива, і вона дуже недешева, тому для багатьох, певно, що простіше звернутися до професіоналів, бо купити, власне, собі таку техніку для того, щоб оцифрувати якихось кілька предметів, в цьому просто немає сенсу. Це перший момент. І другий момент, що навчитися цим всім користуватися, це теж процес, який вимагає насамперед часу, вміння, бажання, інших складових. Так. До нас, до речі, часто звертаються різні там музеї, які хочуть закупити там комплект техніки і кажуть, порекомендуйте, що можна закупити. А ми завжди кажемо, що не проблема порекомендувати, але основне – це не закупити техніку. Основне, щоб у вас була і техніка, і людина, чи люди в команді, які будуть займатися цим на постійній основі, бо цьому не можна навчитися дуже швидко. Це має бути багато терпіння, наснаги і бажання в цьому працювати. І практики, так, розбиратися в цьому. Відповідно, якщо музей чи інша інституція не готові забезпечити такі кадри для оцифрування, то для чого закупляти цю техніку, яка буде просто лежати, використовуватися, можливо, там для якихось інших цілей. Тому ми завжди відкриті до консультацій. Ми знаємо музеї, які ступили на цю нелегку стежку і намагаються розібратися, в них виходить. Вони справді молодці. Але ми теж бачимо, наскільки складний цей процес. Не у всіх просто є стільки часу, натхнення і справді якісь... І людей в штаті. Людей в штаті, які готові розбиратися з такими високими технологіями. Тому ми проводимо різні тренінги. В нас, насправді, дві мети тренінгів. Одна мета – це навчити якимось нюансам оцифрування. Це одна частина тренінгів. Вони мають свою специфіку. Це тренінги для малої кількості людей, де ми збираємося. В основному вони всі проходять в нас в лабораторії оцифрування. А ви їм дозволяєте щось оцифрувати, спробувати, вмикнути, вимкнути? Так, звичайно. Дозволяємо, під контролем нашим дозволяємо все зробити. І, власне, тоді наша ціль – навчити. Ми розбираємося в якихось нюансах, і це треба розуміти, що це не може бути один-два тренінги, це має бути цілий комплекс, це тривалий процес, і важливо так якось послідовно розуміти ці нюанси оцифрування. А інша така мета наших тренінгів, зокрема, як тренінгу, який був в місті Рівне, в Рівненському краєзнавчому музеї, ознайомити працівників культурних інституцій з процесом оцифрування, дати їм розуміння, як це відбувається, для того, щоб коли вони будуть в ролі замовників спілкуватися з потенційними підрядниками, щоб вони розуміли, що взагалі відбувається. Сам процес. Так, щоб підрядники їх не обманули, чи щоб були однакові очікування від процесів. Дуже часто в нас зараз на оцифрування залучаються грантові кошти, треба вміти прописати це,
це в грантовому проєкті. А якщо ви пишете якийсь набір слів, яких ви взагалі не розумієте, ви не уявляєте, скільки це буде там по часу, по коштах, чи скільки вам для цього треба людей, то навіть якщо ви виграєте цей проєкт, буде дуже багато проблем. І ми теж часом з цим стикалися, коли нам телефонують за там тиждень до завершення чогось проєкту, люди в паніці, що от вони мали щось зробити, в них щось там не склалося, підрядник їх підвів, і що їм тепер робити. І навіть не можуть пояснити нормально, що їм треба. І це вже такий показник, що немає навіть базового розуміння. Оце теж, мабуть, така основна наша ціль для того, щоб працівники культурних установ, ми розуміємо, що вони не будуть оцифровувати, але ми дуже хочемо, щоб вони були компетентні, вони розуміли, як це відбувається, і тоді і нам легше, бо нам легше пояснити, що ми робимо, чому це триває стільки часу, а не 1 секунду, як можна було це уявити, бо дуже багато людей, які бачать, що ми працюємо там десь з якимось технікою, думають, що так ми нажимаємо на одну кнопку, і воно все відбувається саме по собі. Саме собою, так. Пані Олесю, ось, власне, про проєкти ви могли б розказати ще окремо цілий ефір, адже ви маєте в тому величезний досвід. І я знаю, що реалізація цього проєкту «Лабораторія оцифрування культурної спадщини» теж відбувається за підтримки Українського культурного фонду. Так, дуже дякуємо Українському культурному фонду за підтримку цієї ініціативи. Нам дуже імпонує, коли фонд підтримує ініціативи, які мають дуже чіткий сталий характер, бо ми націлені на те, що лабораторія – це не якась там декількамісячна ініціатива, яку ми розберемо, будемо використовувати на якісь інші потреби. Це постійне місце, яке точно послужить вихованню, навчанню не однієї людини, яка буде працювати в сфері оцифрування. Тобто тривалість, релевантність проєкту – це все передбачено? Так. І з іншої сторони, такі проекти і підсилюють нашу діяльність, бо ми можемо комплексно представити свою роботу. Це дуже зручно для нас, бо оскільки в нас дуже багато техніки, вона зазвичай так хаотично розкидана по офісу, її треба десь якось збирати. А тепер вона в одному місці. Ми можемо гідно і якось комплексно розказати про цю сферу. З того, що побачила я, заповнену залу, ось повна зала глядачів, людей не випадкових, людей справді працівників культури, працівників музейних, працівників інших сфер, які просто дуже-дуже уважно вас слухали, все, що ви говорили і показували. І це вкотре свідчить, що потреба є, тема вона актуальна, і черга на такі послуги, вона, принаймні, найближчим часом вона збережеться. Але той нюанс, про який ви говорили, що хто не буде навіть це робити самотужки, важливо справді розуміти ці всі нюанси, щоб навіть врахувати при замовленні, знову ж таки, потребу. Ви ділилися колись досвідом, що іноді, не врахувавши всіх нюансів, можна не отримати якісну послугу, бо під час оцифрування певних предметів старовини, чи спадку, чи, припустимо, музейної колекції, виникає паралельна потреба оцифровувати додаткові речі, а цього може бути не прописано в умові, і теж можуть виникати певні складнощі в реалізації. Так. Тому я завжди раджу, перед тим, як придумувати якийсь проєкт, то варто порадитися з вашими потенційними підрядниками або, принаймні, людьми, які просто компетентні в цій сфері. Бо, само собою, що кожен працівник культурної інституції добре знає свою інституцію, свої колекції, в нього є якісь ідеї, своє бачення, але завжди є якась технічна сторона, і треба, якщо у вас немає дуже великого досвіду реалізації таких проєктів, треба собі чесно в цьому признатися і не боятися запитати в професіоналів, що варто врахувати для того, щоб легше було всім і не було ніяких нюансів негативних і був справді ефективний результат. Само собою, що це не убезпечить від якихось там можливих ризиків, але краще підготовлений, тоді буде краща реалізація проєкту. Пані Олесю, якщо, припустимо, музей чи інша інстанція, установа закупили все ж таки обладнання, чи можуть вони до вас звернутися для навчання своїх працівників користуватися цими благами цивілізації і на яких умовах? Так, звичайно, можна звернутися до нас. Звичайно, дивлячись, де ця інституція, бо зараз такий час, що не завжди можна десь далеко поїхати, але
в межах області чи сусідніх, ми завжди раді проконсультувати. Ми стараємося завжди з розумінням і співпрацею підійти до будь-яких запитів наших замовників. Само собою, що там повністю безкоштовно це не може бути, але ми завжди намагаємося знайти якісь виходи з даної ситуації. Можливо, ми спільно напишемо якийсь невеличкий проект, чи ми десь врахуємо ці бажання наших потенційних замовників, тому що, наприклад, якби ми бачили дуже багато таких запитів, ми розуміли би, що нам варто самим зреалізувати такий проект і просто приїхати самим, де знайти це фінансування і приїхати в ці інституції з тренінгами. Колись я так робила з проектним менеджментом, коли запит був настільки великий, але не всі можуть собі це дозволити, а якось відмовляти людям не дуже хочеться ж всім допомогти, тому можна знайти якісь фінансування і просто відповісти на запит от такими своїми ініціативами. Тобто ви теж йшли на зустріч? Так. З тих речей, які вам довелося оцифровувати силами вашої команди, які такі речі, які вам були запам'яталися, чи які були чимось дуже особливі, наприклад, що траплялося? Я вже колись, мабуть, розповідала історію про те, як ми оцифровували Греммі. Ми їздили оце в Ригу перед війною, якраз і оцифровували там його. І саме це історія для тренінгів, бо це оцифрування не вдалося з першого разу, і прийшлося там трохи доклеювати самостійно вдома, але воно виглядає так, як має бути. Але це про різні форс-мажори, які можуть бути, що не всі технології оцифрування дають можливість зразу побачити результат. Інколи ви бачите його там тільки вдома, вже в себе за комп'ютером, і приходиться включати магію трохи і допрацьовувати. Але завжди цікаво тримати якийсь експонат, якому там 1000, можливо, там чи більше років. Нещодавно ми оцифровували дуже гарні роботи в Луцькому художньому музеї, роботи там Кранаха, Матейка. І ми розуміємо, що це митці світовим ім'ям, і от є можливість оцифрувати ці роботи, це таке ніби знайомство. Щоб наші глядачі і слухачі розуміли, що це не тільки картини або якісь предмети, які можна потримати в руках. Під час одного з воркшопів ви демонстрували на відео, як ви оцифровували взагалі кам'яні плити з єврейського кладовища, де було враховано навіть кут світла, яке змінювалося для того, щоб можна прочитати було надписи, які при одному куті освітлення не завжди можна розібрати, що там написано. Тобто все враховано до найменших деталей. Власне, це завжди я кажу про те, для чого це оцифрувати. Просто оцифрувати можна, просто сфотографувавши, але має бути ефективний результат. Ми завжди за цю ефективність. І тут важливо тоді, щоб той, хто оцифровує, розумів теж специфіку. От дуже добре, що наша команда теж працює з темою єврейської культури, і ми розуміємо, що основне, для чого використовуються ці результати оцифрування, ніхто не буде друкувати їх на 3D-принтері чи десь відображати в якійсь доповненій реальності, але люди з усього світу шукають своїх родичів, телефонують в музейні установи Острога, навіть нам колись писали на сайт, хто бачив, що ми працюємо з єврейською темою, з питанням, що ми хочемо, там у вас є надробні пам'ятники, чи можете допомогти знайти, прочитати. Всі вони збережені, хтось в кращому стані, щось в поганому. І от для того, щоб дати можливість там на відстані людям прочитати це, от ми це може бути приватна колекція, нагороди, припустимо, такі речі. Так, будь-що це може бути, аби це становило якусь цінність для замовника і щоб можна було все-таки мати доступ до оцифрування, бо я знаю, що в Україні навіть є деякі музеї, які це топ-музеї України, але вони тільки зараз так дуже бережно приступають до оцифрування. Не знаю чому, можливо, не хочуть ділитися своїми колекціями, фондами і так далі. Різні є думки з цього приводу. Це ми ще будемо, я думаю, обговорювати в наступних ефірах, бо тема... Насправді, я вважаю, що тема оцифрування – це початок, і за цією темою, власне, як за цією справою, велике майбутнє, і ще дуже багато відкриттів різних попереду, як і багато проєктів попереду. Я вас вітаю з черговим успішним проєктом. Пані Олесю, кілька слів на завершення ефіру для наших слухачів і глядачів, прошу. Та я, користуючись нагодою,
всім просто хочу порекомендувати, побажати, цінувати нашу культурну спадщину, зберігати її, нічого не нищити, розуміти, наскільки важлива це складова нашого життя. Впевнена, що в кожній громаді є хоча б якась невеличкий елемент нашої культурної спадщини, і треба докладати всіх зусиль для того, щоб їх оберігати. І також запрошувати нас, якщо вам потрібно оцифрувати ваші пам'ятки культури. Дякую, пані Олесю, за розмову. Вам нагадаю, шановні, не забувайте підписуватись на наш YouTube-канал Рівне Лайф і слухайте аудіоверсію нашої програми в ефірі Радіо Респект. З нами була Олеся Гощук, я ваша ведуча Наталя Демидюк. Цінуємо українське, бережімо нашу історію, віримо в перемогу. Побачимось і почуємось.